Ціна на хліб знову зросте. Усе через підвищення тарифу на газ для підприємців. На місцевому хлібокомбінаті навіть змушені брати кредити, аби вчасно оплачувати рахунки та зарплати. Тож на підприємстві кажуть, невдовзі буханка хліба вартуватиме щонайменше 22 гривні. Яку альтернативу магазинним хлібобуличним виробам знаходять франківці, дізнавалась Тетяна Куліковська. Це є білий пшеничний. Тут є валка вищої і першого гатунку. Один із найсамих таких популярних. Ціна його 18 гривень. Після подорожання? Ну, ще 20%, якщо ми поставимо, після подорожчання. Відповідно, це ще 3,60 додаємо. Востаннє ціну на хліб на підприємстві піднімали у жовтні. Серед причин зростання вартості продуктів – високі ціни на сировину та на енергоносії. Ми платили за газ в районі там 500 тисяч гривень. Зараз ми орієнтуємося приблизно на 3-3,5 мільйони, що в нас тільки буде йти за газ. Знову ж таки, це тільки газ, без електроенергії, без пального для автомобілів. Це велика сума для підприємства? Це непідйомна сума. Нам приходиться брати от кредити. От щоб людям виплатити зараз заробітну плату, ми залізли в кредити. Прикарпатці зазначають, дорожчають усі продукти, тож тепер доведеться ще більше економити. Хліб найнеобхідніший, так, я вкоротила вже собі пайку на хліб. Колись я могла собі дозволити більше, а тепер я одну буханку хліба візьму, я ділю на 3-4 дні, аби я могла вижити. Я наразі не вживаю ніяких хлібобуличних виробів, тому мене це не надто сильно зачепило. І ці витрати, які би я мав витрачати на хліб, там булочки і так далі, то вони йдуть на мої особисті якісь потреби. Щоб зекономити, люди печуть хліб вдома. Олександра займається випічкою, скільки себе пам'ятає. Розповідає, частіше почала пекти під час карантину. Тоді і помітила, що собівартість домашнього хліба значно дешевше магазинного. Батон – це саме просте тісто – мука, дріжджі і вода. Все. В хліб додається одне яйце. Тобто, самі розумієте, що це не є дуже такі зараз дорогі продукти, які вкладаються в ту вартість, яку ми купуємо там по 18 чи по 19 гривень той самий батон. Жінка зізнається, вистачає буханок на 2-3 дні. Зазвичай пече хліб на вихідних. Хлібопічка займає, випічка повністю весь процес 3 години. Тобто ви собі там закинули і забули. Воно пропікає і ви собі вибираєте. А батон, по великому рахунку, замісив тісто, півгодини воно швиденько підкисає і півгодини в духовці. Вартість хлібобуличних виробів і надалі залежатиме від цін на енергоносії. Відтак, скільки франківці платитимуть за необхідний продукт, прогнозувати ніхто не береться. Тим часом, аби не відмовлятися від хліба, Олександра радить випікати його вдома.